Зараз знаходиться більше людей, ніж знаходилося в першу ніч на Майдані. А це означає, що ми таки переможемо. Слава нації! Слава! Друзі, зараз ще виступить Дрю Горов, наш побратим, який був з нами в Альянсі, коли ми готували цю акцію. Дрю Горов. Цей день і ці події є прямим свідченням того, що у нас у владі відбувається бездіяльність. От зараз бездіяльність проти іноземного окупанта. От прямо зараз звідси можна побачити, як там шеренгами біля Альфа-банку вистроїлась мусорня. От так само, як вони колись вистраювались на захист режиму Януковича. Може зараз менша кількість. Зараз спеціально створюються всілякі підпушечні організації. Зараз створюються всілякі підтушечні організації, які за допомогою власне ресурсу державного вирішують нашу владу. Це владу народу в Україні. Сядьте, ви сядьте, не один. Ніхто назад. Ніхто назад. Ніхто назад. Назад, отойдіть всім, будь ласка, що ви потрібно. Слава нації! Слава! Україна! Вона все! Революція! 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 Друзі, це був такий собі флешмоб. Зараз Дрю Горов завершить свої битки. Якщо ми його попали, то... Слава нації! Ми зповненням цих окупаційних символів! Ми продемонструємо владі, що ми не згодні з цією позицією, позицією продажу наших територій, знищення нашої державності, як колись здали Крим, як здали східні території за договорняки, зараз дають наші державні середини, всередині нашої країни. І зараз проблеми ми маємо не тільки на кордонах нашої держави, а проблему ініційовано внутрішнім окупантом, режимом внутрішньої окупації нашої держави, окупації нашої держави і нашої соборності, владою, яка на крові Майдану прийшла в ці крісла і зараз торгуючись, і зраджуючи, відправляючи гроші наші, відправляючи наш бюджет, відправляючи наші надра в офшори. Вони торгуються з окупантами, зовнішніми, зі Сходу, з Заходу, як подорожче продати нашу країну. Відправляють дітей на навчання не сюди, в Україну, а за кордон, на Захід, відпочивати на Схід, в Москву, на Танцюльки, на Головой Ганьон. Мальдіви! За наші гроші! Лівими документами, під підробними документами, ви всі знаєте, як сім'я Порошенка відпочивала за наші гроші. Замість того, щоб боротися за нашу державність, вони, прийшовши на наші крові, продають нашу кров. Цим прикладом ми їм не дозволимо це зробити, ми демонструємо, що ми не дозволяємо їм це робити. І потім, на відку черговому відку революції, хай наші бажання, які ми зараз виголошуємо, хай наш запал, він не згасне до нового витка. Тому що такими прикладами ми демонструємо, що ми не згодні. Піднявши голову, ми її не згодні опустити. Слава нації! Слава! Внутрішні! Зараз попрошу оголосити всі хвилини мовчання, як зараз траурний день у нас. Небесної сотні, героям АТО, тричі! Слава! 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 Смерть ворога!
ворогам української нації тричі! Смерть! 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 Друзі, я всім дякую, що брав участь і допомагав нас в цьому флешмобі. Атаці на розтрудничество. Те, що ми були разом, у нас була достатня кількість, це убезпечило всіх активістів від затримання. Сподіваюся бачити всіх на судах по активістам, бо режим внутрішньої окупації дочекарає патріотів. І зараз більше 40 активістів, добровольців, націоналістів в в'язницях, і ми їх захищаємо як можемо. Сьогодні так не є, сьогодні нікого не затримали, бо ми були разом. Думаю, що більшість з вас користуються соцмережами і будуть дізнаватись про наші наступні акції. І зрештою, режим внутрішньої ситуації спаде, національна революція буде завершена, і ми отримаємо свою українську самостійну соборну державу. Слава нації! Слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Дякую, друзі, наразі будемо завершити. Дякую. Дякуємо! Дякуємо! Молодці! Друзі, зараз був такий невеличкий мітинг хлопців із патріотичної організації. Вони влаштували деякі символічні речі, але дуже важливі речі. І я згоден з тим, що революція, яка почалась в 13-му році, досі триває. Тому що люди з цими вимогами, які вони вийшли в 13-му році на Майдан, вони теж незадоволені, вони відчувають, що вимоги не виконані, і та влада, яка прийшла після Майдану, теж не виконана. І ми вважаємо, що треба далі боротися, далі добиватися тих цілей, тих завдань, які Майдан поставив перед країною, поставив перед українською нацією. Дякую за участь, дякую за підтримку.